КНДР терміново шукають за кордоном ліки для Кім Чен Ына. У нього вже 10 років високий тиск та, ймовірно, діабет, повідомляє Associated Press. Відомо, що 40-річний диктатор, який при зрості 1,70 м, раніше важив 140 кілограмів. Він сильно схуд у 2021-му через зміну дієти. Але наразі почав стрімко набирати вагу і знову належить до групи високого ризику певних захворювань. Ожиріння пов'язують зі зловживанням алкоголем, курінням і стресом. Згідно із даними розвідки, наближені особи у таємних пошуках іноземних препаратів для свого лідера. Ба більше, на тлі цих новин почали говорити і про те, хто може стати наступником Кім Чен Ына, і все частіше лунає ім'я його доньки.